Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Розлученого Вірастюка часто помічають в компанії родички Юзіка, зеленої кнопки нардепки Олени Криворучкіної. Вони прославились інтимним листуванням в сесійному залі. Також після свого дня народження прийшла в раду настільки п'яна, що її заносили в двері помічники. Свого часу прийняла рішення про скасування недоторканності для народних депутатів за внесення змін до законопроекту 7203 про зміну статті 80 Конституції України щодо депутатської недоторканності. Голосувало 373 народних обранців. Як тільки рішення було прийнято, Олена Криворучкіна, фракція «Слуга народу», яка прийшла в парламент по мажоритарному округу в Кривому Розі, вирішила про це повідомити абоненту Любий. І романтичне листування відобразили фотокореспонденти страни. Отже, під час засідання Олені прийшли повідомлення в месенджері Telegram. Той, хто підписаний ніжно Любий, писав Криворучкіній транслітом. Передача тексту з допомогою чужого алфавіту. Любий, кнопочка зелена, де ти? Лін, розлюбила мене, напевно. Криворучкіна. Я люблю тебе сильно-сильно-сильно. Навіть не сподівайся, що розлюбила. Любий. Кнопочка любить, я знаю, а ти не знаю. Криворучкіна, знаєш-знаєш. Любий. Лен, ти де? Криворучкіна, недоторканність зняли. Тепер хочу кохатися з тобою день і ніч, як на засіданні Верховної Ради. На цьому моменті Олена перевернула свій телефон. Відзначимо, Олена Криворучкіна балотувалася по 32-му округу в Кривому Розі. Вона еколог, економіст та активний учасник передвиборчої кампанії президента Зеленського. У 95-му році Олена стала асистентом у Криворізькому економічному інституті і пройшла шлях до доцента Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Цим Любом може бути Вірастюк, якого життя круто повернуло. Телеграм «Зарада» пише: «Ще одне устало от війни. Слугу урода Вірастюка помітили в салоні Субару на Позняках, де він придивлявся до кросовера Форестер». Цей автомобіль коштує від 1,3 до 1,7 мільйона гривень, залежно від комплектації. Згідно з декларацією політика за 23 рік, у нього вже є 4 машини. Остання Audi A8 2017 року випуску, яку він придбав в січні 22-го, за 959 тисяч гривень. В принципі, як і всі зелені. Чого тільки вартий маєток Юзіка за 600 мільйонів. Епосі бідності кінець, але то тільки для своїх. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!